Олексію, то які ти маєш новини? Вітаю, Віта. Ну, насправді новин поки що мало. Тристороння контактна група з питань врегулювання становища на Донбасі сьогодні в день зібралася у президент готелі. Щоправда, преси до цих перемовин не допустили. Тож зустріч вже 4 години відбувається за зачиненими дверима. Ну, а журналісти поки що очікують на результати у холі. Україну на цих перемовах представляє другий президент Леонід Кучма. Росія ж свого представника змінила. Замість Михайла Зурабова до Мінська прилетів інший дипломат Агамат Кульмухаметов. Від ОБСЄ сюди делеговано заступника голови місії в Україні Олександра Хага, ватажки так званих ДНР та ЛНР Олександр Захарченко та Ігор Плотницький напередодні заявили, що сюди до Мінська не приїдуть. Інтереси самопроголошених республік тут представляють Денис Пушилін та Владислав Дейнега. Щоправда, перед початком засідання вони відмовилися спілкуватися з журналістами та у супроводі охоронців пройшли повз телекамери. Ну, головним питанням цієї зустрічі є створення робочих підгруп. Йдеться про підгрупи з питань з безпекових, економічних, гуманітарних та політичних питань. Українська сторона наполягає, що ці підгрупи в подальшому мають сприяти якнайшвидшому припиненню вогню на Донбасі, розгортанню міжнародної миротворчої місії там під егідою ООН та ЄС, а також якнайшвидшому звільненню усіх заручників, проведенню чесних виборів. А підгрупа з соціально-економічних питань має якнайшвидше приступити до процесу економічного відновлення зруйнованого війною Донбасу. Ну, як щойно мені повідомили колеги, зустріч тристоронньої контактної групи добігає кінця, і з хвилини на хвилину очікується підхід її учасників цієї зустрічі. Тож більше подробиць про результати цих важких перемов дивіться вже о 22-й. Віто. Олексій, дякую. Це був Олексій Сімаков і зустріч тристоронньої контактної групи в Мінську.